Недарма вчора ввечері російські пропагандисти гучно повідомляли про те, що Україна відкинула путінський ультиматум, що українці не злякалися ракети середньої дальності «Горішник», і що Зеленський вирішив проігнорувати попередження Росії. А Україна і надалі буде бити ракетами західного виробництва в глибину території країни-агресора. Адже сьогодні російські пропагандисти, російські засоби масової інформації повідомляють з такими емоціями про те, що «Горішник» Київ не вразив. «Орешник» Київ не впечатлив. Вони пишуть про те, що Збройні сили України вдарили ракетами «Атакмс» по Курській області. Є повідомлення, що вночі в Курську дійсно було дуже гучно, що противник запустив по території Росії декілька ракет іноземного виробництва, що летіло багато, і що будинки трясло навіть на відстані 10-20 кілометрів від вибухів.